Крыму откупорили бутылку 240-летнего вина для Путина и Берлускони. Прокуратура АРК открыла уголовное производство. Ущерб оценивается более чем в 2 миллиона гривен. Генеральный директор Массандры Янина Павленко лично распечатала для известных политиков одну из бутылок уникального коллекционного вина урожая 1775 года, которое привез в Крым из Испании сам основатель Массандры граф Михаил Воронцов. Стоимость бутылки такого вина по разным оценкам составляет от 100 до 150 тысяч долларов. Прокуратура вважає, що цими діями незаконно назначеного директора так званого державного підприємства Массандри Ніни Павленко в державі Україна, оскільки це фактично є національне надбання всього українського народу, а не лише Массандри. В державі Україна, українському народу спричинена шкода у особливо великих розмірах. І відповідно до вимог Кримінального кодексу нами було розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено частиною 5 статті 191, тобто привласнення майна в особливо великих розмірах, а саме цього вина.